Вітаю, 14 година у студії Надія Задорожня. В ефірі «Події» ми розкажемо, що відбулося на Донбасі. Коротко про таке. Чому вечірню школу у Костянтинівці хочуть закрити? Хто вивіз блокпост біля Сартани? Скільки грошей потрібно на вакцину для бездомних собак у Старобільську? У Старобільську бродячі тварини нападають на містян. З початку року до районної лікарні звернулося 20 людей, яких покусали собаки або кішки. Одну людину вкусив щур. Районна комісія з питань техногенної екологічної безпеки вирішила розглянути на сесії міськради питання про закупівлю препаратів від сказу. За словами секретаря комісії Сергія Макухи, на це потрібно близько 200 тисяч гривень. Аптечної мережі немає і немає імуноглобуліру, дуже гостре питання стоїть. Також було протокольне доручення виконкомам міської та сільських рад скласти графіки, щоб вакцинувати від сказу домашніх тварин району і міста. І також розглянути можливість укладення договорів з організаціями, які мають ліцензію на відлов бродячих собак. У нас в районі неблагополучним по сказу є два регіони – це село Чмирівка і Кам'янка. З укушеними ранами прививки отримують 12 чоловік. Тобто проводиться вакцинація від бешенства. Звалище ртутних ламп та кінескопів, що знайшли у Костянтинівці наприкінці січня у дворі приватного будинку, вчора повністю прибрали. З місця стихійного звалища загалом вивезено близько 20 тисяч ламп та кінескопів. Зараз вони зберігаються на базі місцевого комунтрансу. Звідти їх обіцяють відправити на утилізацію. За це заплатять з місцевого бюджету. Утилізація однієї лампи коштує 6 гривень. Порядки 20 тисяч штук, наверное, лампи будуть здані. Договор заключає комунтранс. Нагадаємо, за цим фактом поліцейські відкрили кримінальне провадження за статтею 239 Кримінального кодексу України «Забруднення навколишнього середовища». Особи, причетні до створення незаконного звалища, встановлені. Были изъяты образцы грунта, на которых были выброшены эти люминесцентные лампы, и направлены на экологическую экспертизу. Если нам экспертиза показывает экологическое о том, что земля действительно загрязнена, то будем привлекать к уголовной ответственности лиц, которые непосредственно привезли на наш город эти лампы и которые выбросили их. Лица есть, установлены, пока это тайны досудебного расследования. На окупованому Донбасі немає телефонного зв'язку. Водафон звертається по допомогу до ОБСЄ. Це телефоном розповіла начальниця відділу зв'язків з громадськістю Водафона Вікторія Рубан. Вона каже, що наразі додзвонитися можливо тільки до населених пунктів, що вздовж лінії зіткнення. Але і там зв'язок слабкий. Нагадуємо, жителі окупованої території Донеччини з 11 січня без мобільного зв'язку. На Луганщині – з учора. За нашою інформацією, пошкоджено оптику в Луганській області, і місце пошкодження знаходиться на непідконтрольній території, тому більше інформації, на жаль, у нас немає. Ми про цю ситуацію проінформували ОБСЄ, тому що ОБСЄ залишається єдиним каналом комунікації на сьогодні. Блокпост між Маріуполем та Сартаною демонтували. Жителі просили прибрати конструкцію ще з 2016 року. За їх словами, бетонні блоки заважали дорожньому руху. Проїхати тут можна було лише по одній полосі дороги. У грудні минулоріч тут зіткнулися два легковики, один з яких не пропустив зустрічний. Жителі Сартани, жители близлежащих поселков неоднократно обращались их в поселковый совет и ко мне как депутату городского совета. И мы постоянно ведем диалог с нашими военными. И слава богу, мы нашли взаимопонимание, мы получили одобрение на снос данного сооружения. Пограничная служба также нам помогает. Коммунальное предприятие «Коммунальник» ведет работы по сносу. В опорній школі у Волновасі обвалилася частина підвісної стелі. Чому стався такий випадок у щойно відремонтованому навчальному закладі за 65 мільйонів гривень, дізнавалася Ольга Дмитриченко. Саме тут, у першому В-класі Волноваської опорної школи, минулого тижня впала частина стелі.
Це сталося вночі, тому жодна дитина не постраждала. Дочка Олександра Калініченка навчається у сусідньому першому класі. Могли пострадати діти, мог случитися коротке замикання, мог бути пожар. Лучшее, что из этого произошло, это просто отсутствие детей в данный момент в этом месте. По этому поводу, я думаю, что это, ну как, ремонт был сделан на быструю руку. Просто уже я не знаю, что ожидать, поэтому что еще обвалится. Директор школи каже, що того ж дня підрядна організація відремонтувала стелю та перевірила всі кабінети. Навчальний процес не припиняли. 14 лютого вночі просіла стеля Армстронг у першому В-класі, внаслідок чого впало 5 фрагментів вище стелі Армстронг. Навчальний процес не постраждав, тому що діти були переведені в інший клас. Якщо б цей випадок стався не вночі, а в день під час занять, на вашу думку, дитина могла б постраждати від цього? Фізично діти не могли постраждати, а можливо якісь там психічні, може там були б якісь відхилення. Стелю у першому В відремонтували. Проте саме ця підрядна організація «ВАДІ-2012», яка проводила капітальний ремонт Волноваської опорної школи, наразі ремонтує Волноваський дитячий садочок номер 8. Виконруб Анатолій Журавльов відмовився від будь-яких коментарів з цього приводу. Учасна фірма. Замовником проекту з капітального ремонту опорної школи виступає відділ освіти Волноваської райдержадміністрації. Там нам повідомили, що начальниця наразі у відрядженні. Пробуємо зателефонувати. Впродовж дня наша знімальна група так і не змогла зв'язатися з відповідальними представниками відділу освіти. Ольга Дмитриченко, Олександр Кідалов, «Події». Тим часом у Костянтинівці хочуть закрити вечірню школу. Вона знаходиться у будівлі навчально-виховного комплексу. Нині у ній навчаються 90 учнів та працюють 8 вчителів. Чи потрібна така школа місту, думки учнів, освітян та чиновників збирала Анастасія Славкова. Учениця вечірньої школи Марина навчається на заочному відділенні. 18 років тому вона закінчила 9 класів. Марина мріє вступити до кулінарного технікуму у Краматорську. Для цього їй потрібно мати повну середню освіту. Я закінчила 9 класів тільки і все. І куди я? В звичайну школу я не можу піти. Ну, з дітьми якби я вже ніяк, і мене ніхто туди не візьме. Залишається тільки вечірня. Если сейчас закроют, я сейчас в 10 классе. Если сейчас закроют школу, то получается мне, ну, как бы, неоконченное опять образование. Учням вечірньої школи пропонують альтернативу – навчання екстерном або дистанційно. Марина каже, у неї немає такої можливості. Для того, щоб екстерном, дистанційно, для этого нужен комп'ютер, как мінімум, да? У мене його нет. У меня есть только телефон, грубо говоря, в который я могу, ну, у меня есть там интернет, да, и все. Вечірня школа розташована у будівлі навчально-виховного комплексу. Там працює 8 вчителів. Вчаться 90 учнів від 12 до 45 років. З міського бюджету на її утримання виділяється до 1 мільйона гривень на рік. У нас немає таких уроків, як фізкультура, там трудове навчання, допризивна підготовка. Тобто у нас зовсім другий навчальний план, і в цьому навчальному плані менше годин по основним предметам, чим в основній школі. Ще відрізняється наше навчання тим, що в третій ступені денньої школи діти навчаються 2 роки, а у нас вони навчаються 3 роки – 10, 11 і 12 клас. В цій школі з 90 учнів з вечірньої школи 39 знаходяться на заочній формі навчання. Тобто вони не відвідують, а приходять тільки на здання іспитів та заліків. Ось, і тому ми вважали, що цих дітей можна перевести на інші форми навчання, для того, щоб можна було оптимізувати цей заклад і трішки скоротити дефіцит нашого бюджету. Освітяни Костянтинівки розробили дорожню карту, як зекономити бюджет. У рамках такого плану стоїть ліквідація вечірньої школи. У нас, скажімо так, темпи оптимізації по системі образування, ну, слегка, скажімо так, відстають. Тем более новые требования законодательства об образовании и, к сожалению, скромное финансирование в разрезе субвенций и дотаций из государственного бюджета. Поэтому необходимо
скажем так, малой кровью обойтись и каким-то образом попытаться сохранить основную систему и основные учебные заведения для того, чтобы дети могли получать образование. Закриття вечірньої школи депутати Костянтинівки на попередній сесії не підтримали. Питання виноситимуть ще раз на сесію 1 березня. Анастасія Славкова, Андрій Резніков, «Події». На цьому наш інформаційний випуск завершується. Ще більше новин дивіться на сторінці у Facebook, коментуйте відео і пропонуйте теми. Якщо вам є що розповісти, телефонуйте до редакції за номером 050-328-86-44. А вже о 16-й з вами буде моя колега Катерина Тиріна. Гарного дня!